У Луцьку судили волинянина, якого завербували білоруські спецслужби. Чоловік втрапив під вплив білоруських кадебістів ще у 19-му році, коли їздив до Бреста. На співпрацю волинянин погодився добровільно. За угодою з білоруськими спецслужбами він мав шпигувати за волинськими прикордонниками та зливати білорусам інформацію. Працювати усе мало за такою схемою. Волинянин по поверненню в Україну отримував вказівки від куратора Комітету державної безпеки Республіки Білорусь і мав їх виконувати. Подальшому вищевказаний працівник Комітету державної безпеки Республіки Білорусь, використовуючи мобільний телефон, надавав для відпрацювання завдання на збирання та передачу йому відомостей про особовий склад відділів прикордонної служби Державної прикордонної служби України на ділянці кордону в межах Ковальського району Волинської області, на що останній надавав свою згоду на його виконання, тим самим посягнувши на державну безпеку України. Так, завербований чоловік мав повідомляти спецслужбам Білорусі різну інформацію стосовно особового складу прикордонників, їх укомплектування, мету відрядження тощо. Втім, попри погодження на співпрацю, волинянин заявив, що жодних дій за вказівками КДБ не виконував. Ба більше, сам добровільно прийшов до Служби безпеки України та зізнався у всьому. Відтак, на судовому засіданні, яке відбулось у Луцькому міськрайонному суді, вирішували, чи дійсно завербований волинянин вчинив держзраду, співпрацюючи з кадебістами, чи все ж він не винен і провадження варто закрити. Прокурор у справі в суді зазначив так. Не заперечую щодо задоволення кримінального клопотання, просив би кримінальне провадження закрити. Так, дійсно, в ході досудового розслідування було встановлено, що казаний Грубанін жодних дій на шкоду безпеці не зробив. Це було підтверджено і відповідями з Державної прикордонної служби, в складі якої здійснюють оперативну діяльність підрозділи, так і безпосередньо Служби безпеки України. Тому вважаю клопотання підстави. Відтак, заслухавши усі сторони і зважаючи на те, що чоловік таки не діяв за вказівками агентури, його таки звільнили від кримінальної відповідальності. Втім, зазначимо, що якщо б таки з'ясувалося, що волинянин вчинив державну зраду, йому б загрожувало до 15 років позбавлення волі.